Сьогодні, 27 травня, відбулася 9-та сесія Мукачівської міської ради 8-го скликання. На порядок денний винесли 4 десятки питань. Одне із найскандальніших стосувалося припинення права постійного користування ТОВ «Монінвест» земельною ділянкою у мікрорайоні Росвигово з метою подальшого облаштування на території під парк. Нагадаємо, цей проект рішення виносили на сесію вже не вперше. На 8-й сесії Мукачівської міськради, що відбулася 29 квітня, його не підтримали більшість від депутатського корпусу, серед яких і фракція рідного Закарпаття. Цього ж разу за проект рішення не голосували 10 депутатів. Троє утрималися, один проголосував проти, 23 обранців – за. Не підтримали рішення мукачівські обранці від політичних партій «Рідне Закарпаття», «Слуга народу», «Європейська солідарність» та «Батьківщина». На ситуацію довкола земельної ділянки під парку мікрорайоні Росвигово відреагував і народний депутат України Василь Петьовка. Цитую. «Потрібно діяти правомірно та мудро. Незаконним припиненням права ТОВ «Монінвест» на постійне користування ділянкою Мукачівська міська рада свідомо заводить місто у глухий кут. За гарними обіцянками побудувати парк, чиновники приховують факти неправомірності прийнятого рішення, яке можуть оскаржити в суді. Враховуючи, що у 2006 та 2015 році Мукачево програло землекористувачу у судах всіх інстанцій, такий сценарій є цілком імовірним. З огляду на обставини, в яких опинилося місто та підприємство, логічно було б сісти та домовитися про врахування інтересів усіх сторін. Як варіант передачі ділянки в оренду діючому землекористувачу ТОВ «Монінвест», а відтак надання дозволу на її викуп, але на вигідних для Мукачева умовах. Йдеться про покладання на інвестора зобов'язань власним коштом облаштувати на частині ділянки парк із дитячими майданчиками. За такого розвитку подій місту вдалося б заробити на оренді та продажі ділянки. І що головне, суттєво заощадити кошти мукачевців на витратах із облаштування паркової інфраструктури. Але найважливіше те, що багаторічний спір нарешті було б вирішено, а головним вигодонабувачем стало би наше рідне Мукачево. Наразі ж місто може розраховувати на затяжні судові процеси та популізм чиновників. Що ж, найкращий суддя – це час, який усе розставить по місцям. Дякую колегам з фракції «Рідне Закарпаття», які детально вивчають проекти рішень та не підтримують ті, які суперечать чинному законодавству та розвитку міста, насамкінець додав нардеп.